Про ситуацію на фронті більше знає наша воєнна кореспондентка Тетяна Наконечна. Таню, доброго вечора тобі. Ти працюєш на Донбасі, там завжди гаряче. Які ділянки варто виокремити і чому? Добрий вечір, Оксано. На фронті безперемінно тяжко. На Донеччині бої тривають фактично по всій лінії зіткнення. Найскладніші напрямки – це Бахмутський та Авдіївський, які нині проходять в офіційних зведеннях Генерального штабу, як Краматорський та Покровський. Відповідно, на останньому ми працювати не можемо. Доступ журналістів туди поки що закритий. Ворог там просувається, зокрема, в районі Нетайлового, також біля Яснобродівки та Новопокровського, а від Новоолександрівки, це наступне село після Очеретиного, і до дороги Покровська-Костянтинівка відстань менше 10 кілометрів. Це важлива транспортна артерія, і до неї вже може легко дістати ворожа артилерія. У бік Часового Яру противник суне постійно, пробує обходити місто по флангах, щоб взяти його в кліші. Власне, тут нічого нового в них, так само вони діяли в Авдіївці. Ну і як зазвичай, вони стирають нашу лінію оборони авіабомбами, яких здається, що в них безліміт, розбирають артилерією і так просуваються на руїнах. Також після відносної паузи відновили масовані механізовані штурми Часового Яру. Після того, як наші їх потріпали, росіяни знову накопичили резерви і пішли колонами в лобову атаку в п'ятницю зранку. Власне, ми були під Іванівським після того ввечері на мінометній позиції. Про це далі покажемо сюжет. Важливо, щоб вороги не перелізли через канал Сіверський Донець-Донбас. Ну і саме місто безумовно має важливе значення для оборони, бо вже, як неодноразово було сказано, може стати плацдармом для подальшого розгортання наступу на Костянтинівку, Дружківку і далі по мапі. Пруть вони так достатньо хорошо. От, критичні втрати їх не зупиняють. Немає у них недостатку в БК. Так, артилерія працює регулярно, достатньо хорошо, але ми огризаємось. І далі вже анонсований наш сюжет про мінометників 67-ї бригади, які стоять під Іванівським. Бійці вкрай потребують РЕБів, систем захисту від російських дронів. Далі в сюжеті з'являться реквізити безпосередньо підрозділу, тому просимо всіх за можливості долучитися. О, зайшов. Плюс, бачимо підрив. Скажи, що є влучання. Ці кадри прифронтових сіл схожі всі як один. Вороги бігають поміж руїн, наша розвідка їх виловлює, гармаші накривають. Потрощене, випалене Іванівське росіяни намагаються захопити повністю, щоб вийти на Часів Яр. У темряві виїжджаємо під Іванівське до мінометного розрахунку. У машині бійці вмикають РЕБ від дронів. Підрозділ гостро потребує систем радіоелектронної боротьби. Воїни просять задонатити на їхній збір. Постійно висить розвідувальний дрон. Я так підозрюю, що не від сторін. Вони абсолютно чітко, абсолютно добре розуміють, якими шляхами під'їзду користуємось ми. Без купола більше не їздять. Уже раз випробували удачу, коли на цій же дорозі ворожий FPV урізався в їхню машину. Він попав в радіатор, і всі уламки зайшли під капот, весь особовий склад, ну, зі мною, в тому числі, які були всередині автомобіля, всі залишились цілі і неушкоджені чудом. У темряві треба швидко вскочити у бліндаж. Артилерія викошує посадки регулярно. Вони під прикриття артилерії заганяють машини, які їдуть з Бахмута до Іванівського і перевозять десант людей, яких вони висаджують в самому Іванівському. Турмують. Кожного дня залучають до штурмів дуже багато техніки і дуже багато живої сили, прориваються просто в наглу. Того ранку росіяни знову пішли штурмом механізованим. Найбільшим за останніх два тижні викотили 15 одиниць техніки. Техніку деяку підбили, деяку знищили, техніка, решта, що була, вона розвернулася просто і відступила. Вони дуже багато ресурсу витратили, це їхнє бажання взяти часик до 9 числа. Після світанку мінометники стають до роботи. Треба прорядити групу на підході, щоб не накопичили сили для нової атаки. Міна!
Відпрацювали і одразу маскуються в укриття. Вони лізуть, ми їх б'ємо, вони лізуть, ми їх б'ємо. І... принаймні, на деякий час побратимам там, на передньому краї, стане трохи легше. Всі ці бійці і самі воювали в піхоті. По собі знають, наскільки важлива підтримка більшого калібру. Піхота – це найтяжче. Вона не зрівняється ні з чим. Йому треба прийти на позицію, йому треба вкопатися на тій позиції. Під час того всього в нього все летить. І не постоянні штурми, а зараз в більшості війна. Воює арта, воюють ВПВ, вони всі націлені на піхоту. Наша піхота втомлюється від постійних накатів, і в них появляються поранені, в них 300, потрібно організовувати евак, потрібно постійно підвозити БК, а часто густо це не є можливим. Тому на деяких ділянках їм і вдається просунутися, але виключно за рахунок великих власних втрат. Перед цим 67-ма бригада тримала Серебрянський ліс. Там теж було тяжко, але не настільки, як нині під Бахмутом, діляться мінометники. Там було проще і з тим, що маскування було легше, копати було легше, облаштовувати бліндажі. І це ліс повністю захищений. А тут де-не-де, типу, посадки. Є влучання. Ух ти, так, чітко, коротше. Є погреби, вони по декілька кімнат, туди викидаєш снаряди, вроді будинок склався, а потім кацапи, вони просто виходять з того підвалу, і нічого не сталося. Юрієві 49 років. Отримав повістку та й пішов воювати, бо треба. Всі мають якісь свої вже боляки такі, які набули в тій піхоті. Дуже морально тяжко, дуже. От ці всі порубки. Той самий собака, який нас тут з нами живе. Сміємось, стараємось підтримати один другого. Дуже близький зараз День героїв, який не так давно в Україні відмічають. І люди, можливо, малюють собі картинку, що є окрема каста людей, яка народила спеціально для війни. От вона і воює. Насправді це прості хлопці, це продавці на ринках, програмісти, це працівники ботанічних садів. Це прості люди, які роблять непрості вчинки. Поки з'явилася можливість вибратися, бійці проведжають нас до машини. Самі лишаються до наступного вечора, коли їх змінять і вдасться бодай трохи перепочити. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факт СІТВ, єдині новини.